Багато наших сучасників вважають, що люди беруть своє походження від нижчих форм тваринного життя і являються результатом звичайних процесів, що тривали мільярди років. Але такий погляд не узгоджується з Біблією. В книзі «Буття» в першому розділі, в першому вірші сказано: «На початку Бог створив небо та землю». Біблія розпочинається із ствердження, що наш Всесвіт не являється результатом якихось випадкових дій. Він був створений Богом-творцем з певною цілею. Це означає, що людський рід також був створений згідно певного задуму величного плану архітектора Всесвіту. Господь особисто сформував нашого прабатька Адама з земного пороху і вдихнув в нього дихання життя. Ми являємося творінням люблячого Бога, який має ціль для нашого життя тепер і в майбутньому. Це робить нас надзвичайно цінними.